Кіровоградщину чепурили. У суботу понад 60 тисяч жителів області вийшли святкувати День довкілля і влаштували велике прибирання. З гаслом «Зробимо Україну чистішою» працювали в парках, скверах, біля річок та доріг. За півдня роботи ліквідували майже 300 несанкціонованих сміттєзвалищ, висадили 5 тисяч кущів і втричі більше дерев. З обласного бюджету на прибирання виділили понад 350 тисяч гривень, ще 200 тисяч дали бізнесовці. Як наводили лад в обласному центрі, розповість Інна Примак. 9 ранку біля парку Пушкіна вже чекають роботи учасники суботника. Акції дуже потрібні, тому що довкілля дуже грязне. У мене сьогодні ще один суботник біля під'їзду будинку. За кілька хвилин всі в зборі. Найперше отримують знаряддя праці. Комунальники кажуть, потурбувалися, аби лопат та грабель вистачило всім. Я не рахував, ну там штук 200 буде, мабуть. Дуже багато вам фати. Да. Так, вам видавати, я вам видам. Всі бажаючі і забезпечені, і забезпечуєте, як ви самі бачите. Тобто все готове, техніка є, інвентар є, все є, бажаючим, хто бажає. Озброївшись інвентарем, усі йдуть працювати на визначені ділянки. Цього року, констатують кіровоградці, склад пластику тут поменшало. Найбільше роботи додало торішнє листя. Листя дуже багато мокрого. Так все нормально. Вигрибимо. О 10 ранку кипить робота і в парку космонавтів. Тут трудилося понад 6 сотень людей. Трохи засмічено. А так, думаю, що все справимося до обіду. На основному листя, а так не дуже багато. Активісти згрібали сміття, пиляли сухостій та вантажили все в сміттєвози. З гарним настроєм на свіжому повітрі працював і очільник області. У нас, як правило, субота – це робочий день, а сьогодні, дякуючи такій нагоді, такій акції, у нас, можна сказати, такий, ну, робота на природі, тому будемо вважати це навпаки вихідний. Тому я, ну, дуже радий, що, ну, є можливість, по-перше, поспілкуватися із багатьма людьми, з якими щоденно не вдається поспілкуватися. А в районі залізничного вокзалу облаштовували спортивний майданчик. Кілька років тому тут був пустирь. Ми його попытались превратити в спортивну площадку путем там оципки, создания какого-то антуража, ремонта. Сьогодні вирішили весною, во-первых, додати спортивного інвентаря. Всі необхідні матеріали дали представники «Червоної зірки». Ініціативу підхопила молодь і почала наводити на цій території лад. Я красю ці турніки, ну, щоб ми літом гралися тут. Ми тут граємо в футбол. Ну, і ще в баскетбол іноді. Півдня присвятили суботнику і жителі мікрорайону Попова. Білили дерева, фарбували лави та облаштовували клумби. Ми допомагаємо людям. Сьогодні суботник. Допомагаємо розпати землю, нас попросили. Не відкажемо поживим людям. Все необхідне для роботи люди мають, тож, кажуть, працюють із задоволенням. Оце все нам дали. Оце Артем дав 3 роки. Молодець. Краски нам дає, білило, красило, дерево привозить. Все, ми за своїми силами вже робимо. Помагають нам все рані. Кожний год. Традиційно, активно. С жителями моего избирательного округа. Каждый год высаживаем деревья, садим траву, где-то делаем клумбы, где-то ставим лавочки. Вот дружно все вместе делаем наши дворы красивее. Вот в этом году около 200 деревьев будет высажено, около 200 – это березы, это липы, будут кусты, будут цветы. Змінили амплуа цього дня і представники обласної телерадіокомпанії. Техніку відклали і взялися садити, фарбувати, підмітати. Ми планируємо в основному навести порядок на території, викрасити все, що можна було покрасити, по крайней мере, внешній лоск навести. Вот. Ну і травку там обрати, бордюри покрасити. Дехто ж за працею не забуває про основну роботу. Користуючись нагодою, рекламує свою програму. Не дуже виходить, це не найкраще, не найулюбленіша моя робота – фарбувати фігурні залізяки. Але ж, треба підготувати майданчик до зйомок програми «12 балів», яку ви побачите на каналі «Кіровоград». Біля входу в телерадіокомпанію в центрі міста телевізійники облаштували клумбу. Працювали злагоджено під веселу музику. Археологических исследований на газоне перед ТРК был найден значок некого практиканта. Я надеюсь, что он не здесь остался. Вот. И это просто такой привет из прошлого. На клумбе высадили 1,5 десятка троянд. Аби телевизионники сделали все правильно, процесс контролировали специалисты. Подобрали хорошие сорта, хорошие цвета. Будем их правильно сажать. Здесь и персиковый цвет, и красный, и белый, то есть разноцветие.
Садить мы их будем традиционно, как положено, 80 сантиметров между ними, потому как кусты компактные, 80 сантиметров высота. Це не всі зміни, обіцяє керівництво каналу. Я думаю, что все кіровоградці это по достоинству оценят. А вот осенью на День телевидения и радио мы даже здесь договорились установить скульптурную композицию, какую потом увидите. Загалом же на суботнику кіровоградці трудились до полудня. За цей час встигли зібрати майже 50 вантажівок непотребу. На міському сміттєзвалищі під час місячника благоустрою сміття приймають безкоштовно. Інна Примак, Анатолій Басистий, «День за днем».